Чи є життя у корпорації Apple після айфона? Це питання, переконані бізнес-аналітики, має поставити собі менеджмент корпорації Apple і терміново знайти на нього відповідь. Минулого тижня у звіті за перший квартал компанія повідомила про перше за всю історію зменшення продажів айфонів і перше за 13 років зниження прибутків. Після цієї новини акції компанії обвалились на 10%. Генеральний директор Тім Кук закликав інвесторів не панікувати. Каже, порівняно з іншими техкомпаніями, Apple демонструє чудові результати – 50 мільярдів доларів доходу за квартал, 10 мільярдів чистого прибутку. Але аналітики вважають, Apple став заручником власного успіху. І щоб компанія надалі могла розширюватись, вона має освоювати нові ринки, а також вигадати новий пристрій, який би міг повторити успіх айфона. Юлія Ярмоленко з деталями. Понад 2 мільярди людей по всьому світу мають смартфони. Майже кожен п'ятий з них – айфон. Компанія Apple, яка буквально заполонила планету своїми девайсами, минулого місяця відзначила 40-й день народження. Це фантастичний приклад успіху компанії 21-го століття. Не лише через її величезні розміри, але й через фокус на інноваціях. Але часи, коли люди шокувалися у кілометрові черги за новеньким айфоном, можуть залишитися в історії. Минулого тижня в Apple повідомили про перший за 51 квартал падіння прибутків. Аналітики кажуть, Apple сам себе загнав у пастку. Apple, звісно, конкурує у преміум-сегменті ринку із дуже сильними позиціями у США, Японії, Західній Європі. Але це економіки, де попит на смартфони падає через насичення ринку. Цей фактор, але також високі ціни на продукт і сповільнення росту економіки у Китаї можуть бути частиною проблеми, каже бізнес-аналітик Грег Отрі. Apple доведеться поглянути на інші ринки. Індія, очевидно, дуже перспективний, велелюдний ринок, де зростає середній клас. Отам є можливості для розвитку. Єдине, він зростає не так стабільно, як ринок Китаю свого часу. Нині операційна система Android має найбільшу частку на ринку смартфонів. І якщо лишень Apple не вдасться переманити користувачів Android до себе або розширитись у царині програмного забезпечення, компанії доведеться вигадати новий продукт. І він має повторити успіх айфона. Якщо б вони вигадали карколомний продукт або знизили вартість девайсів, можна було б очікувати змін. Особливо, якби це було щось, чого не можуть запропонувати інші гравці на ринку смартфонів. Але за відсутністю цього ми говоримо про досить нестабільні ринки. Для Apple, яка все ж отримала 50 мільярдів прибутків у першому кварталі, незначне падіння геть не кінець світу. Але це може означати, що одна з найбільш коштовних компаній світу досягнула піку свого успіху. І нині справи підуть на спад. Юлія Ярмоленко, Голос Америки.